На відновлення роботи аеропорту вдалося зібрати 133 мільйони 409 тисяч гривень. Із них вже витратили близько 98 мільйонів. На що саме звітував Владислав Волошин, який виконує обов'язки директора комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт». На взлетно-посадочну полосу, яку закінчили минулим літом, було затрачено 68,5 мільйонів гривень. Сюди ж дополнительна розмітка 460 тисяч гривень, спеціальна мастика для встановлення полоси і перона 216 тисяч гривень, водопровод 790 тисяч гривень, периметрове ограждення 7,5 мільйонів гривень. Очільник області запевнив, після реконструкції Миколаївський аеропорт складе конкуренцію іншим литовищам, зокрема аеропортам Одеської та Херсонської областей. Ми сьогодні конкурентоспроможні навіть по розташуванню. 60% усього потоку Херсонського – це Миколаївщина і місто Миколаїв. Щоправда, за словами виконуючого обов'язки директора аеропорта, поки вони працюють над відновленням роботи підприємства, невідомі особи вже кілька разів проникали на територію та псували майно. Наразі ці випадки розслідують правоохоронці. Третя попытка, это буквально на этих выходных произошло проникновение на один из наших неаэродромных объектов, так называемый ближний привод. Грубо говоря, грубой тяжелой силой были взломаны железные замки, ставни, вытащено некоторое оборудование. Люди явно не были настроены на то, чтобы что-то украсть, а, скажем так, показать, что мы вам противимся открытию аэропорта. Миколаївський аеропорт же проверила комиссия Укравиослужбы, вказала на недоліки, які слід виправити. Что касается первой комиссии службы авиационной безопасности, там все недостатки уже на данный день устранены. То бишь мы на сегодняшний день имеем полноценную службу авиационной безопасности. Что касается второй комиссии, это комиссия по аварийно-спасательному противопожарному обеспечению полетов. Основными недостатками является то, что у нас не до конца укомплектован штат. К сожалению, не можем пока набрать работников. И плюс устаревшая техника. Необхідних фахівців шукають по всій Україні, адже для роботи аеропорту потрібно 180 співробітників. В Миколаїві таких спеціалістів в такій кількості немає. Втім, відкрити аеропорт планують вже у травні 2018 року. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.